Сьогодні згадували про загибель Да Вінчі, Дмитра Коцюбайла. Можливо, ви особисто були з ним знайомі чи не були, але хотіли почути вашу думку про цю втрату і наскільки взагалі от такі воїни, як Дмитро Коцюбайло, Да Вінчі, вони все-таки представляли і представляють далі нову генерацію воїнів. Ну і зрештою ви також представляєте нову генерацію воїнів, тому і цікаво почути вашу думку. Передусім хотів би висловити співчуття. Дмитро був одним із тих, на кому формувалася українська новітня українська армія, новітнє українське постать героїв. Він не тільки своїм прикладом формував і заряджав сотні, тисячі, але і навчав, і вів. Він проявив ті лідерські якості, завдяки яким, в принципі, можна так сказати, і втримана незалежність України. Вічна пам'ять героїв, вічна пам'ять сотням іншим героям, які боронили нашу державу. І хотів би просто сказати, що ми помстимося за смерть кожного українського героя, адже це наша відповідальність, як і помститися за смерті сотні українських героїв минулого століття і минулого тисячоліття. Так, пане Володимире, приєднуємося до слів співчуття. І також хотіли б вас запитати про ситуацію в Бахмуті. Зараз, за останню інформацію, те, що ми бачили з джерел таких публічних, зокрема, там, за даними аналітиків, Deep State аналітики про це кажуть, що ситуація все-таки в Бахмуті, вона стабілізувалась, так? І те, що ми говорили там тиждень тому, що на північ від Бахмута там ситуація критична, є взагалі загроза, ну, не те, щоб обвалу фронту, але перерізання логістичних ланцюжків, то станом на сьогодні уже, скажімо так, контрольована ситуація на північ, і вже такої критичної історії немає. Що ви можете про це сказати? Наскільки дійсно ситуацію вдалося стабілізувати? Те, що наші побратими з 4-ї бригади Національної гвардії, вони знаходяться так само, продовжують виконувати задачі на Бахмутському напрямку, одному з напрямків околиць, не хочу точно називати, але все ж таки те, що нам відомо з ситуацією в самому місті, вже над зусиллями, повторюсь, десь зсередини, з кінця січня, підкреслюю, професійними діями наших побратимів з Збройних сил України вдалося стабілізувати, зупинити оцей прорив з півдня, наголошую, з півдня, там, де Іванівське, там, де, от, власне, Ступочки, там, де оцей напрямок на Часів Яр. І більше того, на багатьох ділянках тактично ворога вдалося відкинути це от з кінця січня. Повторюсь, нашими побратимами зі Збройних сил, ми бачимо це так само з аналітики Deep State, з інших аналітик, там, в принципі, та ситуація, яку показують аналітики по цьому напрямку, мало відрізняється від реальної ситуації. І дійсно була кілька останніх тижнів дуже загрозлива ситуація з півночі, але так само ми бачимо над зусиллями ситуація стабілізована. Шляхи комунікації є, не хотів би розказувати як, що, куди, але все ж таки шляхи комунікації з містом є. Ми бачимо, що місто не в оточенні, да, в напівкільці, в напівоточенні, але загроза і пекельні бої продовжуються. Тобто ворог все ж таки пробує шукати слабкі місця, пробує штурмувати, пробує просуватися, марить тим, що зможе перерізати шляхи сполучення. Сподіваюся, у ворога цього не вдасться. І, в принципі, Збройні сили, сили оборони роблять все можливе для того, щоб не вдалося перерізати ціною надзусиллю. Проводиться певна оптимізація, певне покращення лінії оборони для того, щоб оборона була ще стабільніша. І доноситься регулярно, повторюсь, і за вчора, і за позавчора, і, зокрема, артилерію 4-ї бригади Національної гвардії наноситься регулярно вогневе ураження поскупченням техніки, поскупченням живої сили ворога, поскупченням боєприпасів для того, щоб ворог, ну, зокрема, те, що ми бачимо, ну, ворогу спокійно не живеться, так, це точно. Більше того, регулярно ворога вибиваємо і артилерією, і мінометами з переднього, з так званого нуля. І про що свідчить те, що ми знаємо, що ворог починає укріплюватися трошечки далі, так, щоб наша там передня, скажімо, батальйона чи бригадна артилерія не зовсім могла діставати. Тобто ворог, очевидно, розуміє і боїться того, що українські війська будуть і далі сильно вибивати. Це свідчить про те, що у ворога починаються
сподіваюся, повторюю, сподіваюся, починаються проблеми з цим поповненням м'яса. Ну, до речі, ми бачили, що ось Пригожин, який намагається там шапку лідерства натягнути собі на голову в питаннях Бахмуту з боку Російської Федерації, то він там кілька днів тому, тиждень тому, він взагалі звертався до президента України Володимира Зеленського, мовляв, заберіть гарнізон український, бо там буде вам не переливки, візьмемо всіх там в полон, ай-яй-яй. І бачимо, що це його відеозвернення, ну, швидше за все, було інформаційно-психологічною такою операцією, але от воно не спрацювало, тому що, ну, ми вже не лякані, і ми вже, ну, скажімо так, не боїмося там його заяв давно. На кого взагалі це було розраховано, і невже Євген Пригожин, який, як то кажуть, собаку з'їв на ІПСО, все-таки дав штангу і прорахувався? Дійсно, була загроза певного ІПСО, я про це теж сказав, про те, що це ІПСО було адресовано в першу чергу до тих хлопців, які зараз в самому місті тримають оборону, для того, щоб посіяти паніку, для того, щоб показати, що вас скинули, ну, тобто посіяти різну зраду і все інше. Насправді, дуже багато хлопців і Збройної сили, і Нацгвардії, прикордонники сказали, що ми не ведемося на це ІПСО, доволі мотивовані, дуже мотивовані, в принципі, вся українська армія мотивована, стоїть і не вірить в це ІПСО, ну і прекрасно розуміє, де правда, де неправда, тому навпаки зціпили зуби, тримали оборону. І тут хотів би знову ж таки сказати, героїчними надзусиллями наших побратимів зі Збройних сил України вдалося певним чином стабілізувати. Я не можу казати, що все стабільно, от прямо оце от закріплено, все там, ну, просто стабільна лінія. Ні, не можу казати, тому що ситуація, повторюсь, динамічна, кожні там 15 хвилин, кожну годину, кожні 3 години ситуація може змінюватися, дуже динамічна ситуація, але все ж таки комунікація з містом є певний надійний коридор, і це, знову ж таки, зусиллями над зусиллями наших героїв з Збройних сил України. І саме оця от віра один в одного, один за всіх і всі за одного, це є стрижнем української армії. І, ну, на сам кінець хотів би просто підкреслити, ворог, я пам'ятаю, ще в 14-му році опинився в оточенні в Дебальцево, один з крайніх виходив там 18 лютого з оточення, і пам'ятаю, тоді ворог теж, тоді не було там стрілінків, тоді не було так стільки інтернету, в принципі не було інтернету, не було стільки, ну, там зв'язку, скільки зараз є там, тощо, і тоді ворог теж розсилав якісь там смс, у кого там все ж таки, ну, пробували добуватись по GSM зв'язку, там іще щось, там пробували, там іще наче вроді якісь листівки щось запускали, так само посіяти паніку, хоча бійці прекрасно знали, що вони вже в оточенні, бійці тоді сили оборони Дебальцево, але все ж таки теж не велися на цей ПСО, не велися на цю пропаганду і прекрасно розуміли, хто такі орки і яка на нас відповідальність. Тому, так, в принципі, впевнений, що жодне російське ІПСО не спрацює. Пане Володимире, і ще буквально 2 реченнями, бо завершується ефірний час. От тим українцям, які в себе, так би мовити, на кухні, от ставлять один одному запитання, обговорюють це в побуті, для чого тримати Бахмут, мовляв, там одне місто, яке там нібито як не має стратегічного значення, якщо є загроза там оточення нашого гарнізону, мовляв, от можна ж вивести. Що б ви сказали ось українцям, які ставлять такі запитання? Хотів би підтвердити, да, дійсно можна вивести. А куди можна виводити? Можна виводити далі. При будь-якому наступі ворога можна виводити. Тоді де закінчиться це виведення? Десь під Ужгородом? Ну, це просто от така відповідь. Ми маємо тримати оборону там, де ми тримаємо оборону, там, де ми перемелюємо ворога, там, де це вигідно, там, де це можливо, там, де ворог несе величезні втрати. Це є війна, священна війна за українську землю, за українську націю, за українську державність, за кожну українську, за право бути українцем, за те, щоб українці могли жити, в принципі, в цьому світі, на своїй землі. І оборона тримається там, де може триматися.